На сьогоднішній день в місті Сміла проводиться поточно-середній ремонт дороги державного значення Рядівня, яка суміщена з дорогами комунальної власності. Це вулиця Перемоги, вулиця Героїв Холодноярців, Соборна та Незалежності. Від результатів резервування є асфальтна крошка. На даний момент крошку ми розвозимо найбільш проблемні наші вулиці проїзні. Вже зроблена вулиця Громова, це Гречківка, зроблена Віра Гордієнко, Кут, зроблена Захисників України до мосту, потім ще ми будемо піднімати до 12-ї школи і туди до Богдана. На даний момент ми будемо зараз відновлювати в цій крошці вулицю Ржевську. Потім в пріоритеті у нас є черговість вулиць, які ми будемо відновлювати крошкою. А також ОСББ, де ми вже зібрали попередню інформацію стосовно необхідної кількості асфальтної крихти на потребу ОСББ, де теж ми будемо її розвозити. В цьому мікрорайоні ми ще будемо асфальтну крихту підсипати Івана Франка вулицю, там надалі. Це поштовий. Хто проводить планування тепер цієї крихти, хто її укладає? Яке підприємство, чи це наймаєте, чи своїми силами? Значить, ці дороги, які я перелічив, ми працюємо СКП комунальних стосовно планування цієї техніки. Також залучаємо підрядні організації, які суміжні, які допомагають нам в цьому. Це і «Сміленергопромтранс», і ДП «Смілянський ліскос» нам допомагав, локомотивне депо нам допомагає в цьому питанні. Тобто тут залучаємо техніку, щоб максимально швидко розпланувати цю крошку до нас, ну, поки є ще погодні умови, наскільки дозволяється зробити. Адже були проблеми так з грейдером СКП «Комунальник», так він не витримував навантаження? На даний момент грейдер наш і не витримує навантаження, він день працює, потім ще день на ремонті, тому що техніка застаріла і вона потребує вже заміни давним-давно. А грейдер для міста необхідний, як в зимовий період, так і для проведення таких робіт. Тому прийняли рішення на позачергової сесії, пакет документів ми подали щодо придбання грейдера. Чекаємо тепер результатів Мінрегіону щодо визначення долі співфінансування по нашому проєкту.